Патрульного з Кропивницького підозрюють у смерті водія. Найшвидше в області рахує вчитель математики з Приютівської громади та перший молодіжний флешмоб до Дня Соборності провели у Кропивницькому. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN на телеканалі «Вітер». Вечір добрий! Кардинальний поворот у справі про побиття копами водія на вулиці Садовій у Кропивницькому. Судмедекспертиза Харкова спростувала висновки Кропивницької. Згідно зі свіжими даними, 51-річний Олександр Собченко помер внаслідок удушення. Нова судмедекспертиза встановила, патрульний поліцейський давив і протягом 20 секунд утримував шию водія, поваливши його на асфальт. Такі дії призвели до рефлекторної зупинки серця та смерті чоловіка. Інцидент, нагадаю, стався торік у липні. Правоохоронці зупинили водія ВАЗу. Запідозрили, чоловік на підпитку. Коли почали вимагати документи, 51-річний водій начебто чинив опір. Почалася штовханина, правоохоронці застосували спецзасоби – кийки та газовий балончик. У результаті на місці конфлікту водій помер. Смерть Олександра Собченка тоді правоохоронці не пов'язали з діями патрульних. Місцева експертиза дала висновок – смерть настала від серцевої хвороби через хвилювання. Втім, рідні померлого домоглися проведення іншої експертизи в Харкові. Її висновки кардинально різняться від першої і сьогодні. За її результатами, одному з патрульних, який досі залишався на службі в поліції, слідчі ДБР оголосили підозру. Ніби він задушив потерпілого. Днями йому обиратимуть запобіжний захід у Миколаївському суді. Копу інкримінують перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Більшість тілесних ушкоджень зазначено, виникла в результаті ударів, вірогідніше всього, гумовими кійками працівників поліції. Смерть і тупа травма шиї настала в результаті здавлювання шиї рукою патрульного поліцейського, яке відобразилось на відеозаписі з бодікамер поліцейських. Ждали ми результати дуже довго. И, конечно же, мы довольны харьковской экспертизой, потому что все-таки там написано действительно правда, так как оно есть, так как оно было. Как тогда я говорил, и сейчас я утверждаю, что это убийство. Действительно, полиция убила моего отца. На систематичному хабарництві викрили службовців медичної частини Кропивницького СІЗО. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Факти хабарництва правоохоронці з'ясували під час планової перевірки слідчого ізолятора. Територіальне бюро розслідувань розпочало досудове розслідування. Найближчим часом службовцям оголосять про підозру. Вимагали та отримували систематичну неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів від ув'язнених за видачу їм неправомірних довідок про стан їхнього здоров'я. У подальшому такі довідки давали підстави цим ув'язненим уникати відбування покарання за станом здоров'я. Скільки людей підозрюють у хабарництві та які посади вони обіймають, правоохоронці наразі не розголошують. Всі деталі розкриють після оголошення підозри. Знову без тепла опинилася частина Світловодська. Аварія сталася на третій котельні, яка забезпечує носієм 58% міста. Про це CBN телефоном повідомив секретар Світловодської міської ради Юрій Сап'янов. Натомість директор Світловодськпобуту Сергій Московський запевняє, люди в місті не мерзнуть. Зупинка котельні була, але вчора і тривалістю всього 2 години. Нині система теплопостачання працює в повноцінному режимі. Котельна дає теплоносія, а то, що один котел працює, це нічого воно не вирішує. В них всього 6 котлів, але це самий малопотужний, який не дає ніякого результату на той, там 58% всього теплопостачання міста, це більше, ніж половина міста. У мене немає неполадок на предприятии. Ну, мабуть, спеціально розпускають слухи, як передають. То котельні працюють, все нормально. Ну, приїдьте самі, удостовіритесь. Я вас приглашаю, пожалуйста. Все в робочому стані. Карантин запровадили у всіх школах Олександрії. Про це повідомляють у міськраді. Відзавтра навчання призупинять у 16 школах, а також у всіх позашкільних навчальних закладах – музичних, художніх, спортивних. Так як відсоток дітей хворих значно збільшився, то ми закрили школи, призупинили навчальний процес, відповідно до розпорядження міського голови, до 31 січня включно.
Критична ситуація на комбінаті хлібопродуктів номер 2 у Кропивницькому. Робота підприємства фактично паралізована через борги із заробітної плати працівникам. Наразі мова йде про більше як 1,5 мільйона гривень. На підприємстві апелюють, коштів немає, бо не розрахувався Держрезерв. Він заборгував хлібокомбінату за послуги зі збереження зерна понад 3 мільйони гривень. Завтра CBN розкаже більше. Скандальна децентралізація. Перспективний план Кіровоградської області Мінрегіон скерував на доопрацювання. За останні 2 місяці це відбувається вже вдруге. Як повідомили в регіональному відділенні Асоціації міст України, кілька громад виступили проти запропонованих облдержадміністрацією змін адміністративно-територіального устрою. Серед них – Олександрія, Бобринецький, Гайворонський, Голованівський і Новоукраїнський райони. Також місто Світловодськ. Нагадаю, там депутати екстрено звернулися до міністерства з позицією не допускати створення Власівської ОТГ. Натомість виступають за формулу «один район, одна громада». Проблемне питання Власівка по Світловодському району. Власівка однозначно не може, не хоче бути із містом Світловодськом. В той же час, якщо виходити з позиції облдержадміністрації, головне завдання, щоб громада, як кажуть, працювала, розвивалася і не було конфліктів. Тому з позиції облдержадміністрації, да, дійсно, саме оптимальне надання дозволу сприяння створення Власівської об'єднаної територіальної громади і виходу із міста або із складу міста обласного значення. Якщо дивитися із глобальної позиції, то ми бачимо, що все рівно села, які включаються зараз до Власівської об'єднаної територіальної громади, щоб доїхати до центру громади, вони все рівно будуть переїжджати в Світловодськ. Це не зовсім правильно. Олександрійську авіаційну базу очолив Руслан Розенберг. Нового командира військової частини представив командувач Національної гвардії України Микола Балан. Він наголосив, військова частина відіграє дуже важливу роль у забезпеченні боєздатності і мобільності підрозділів Нацгвардії. Також це єдиний авіаційний підрозділ, що забезпечує виконання завдань за допомогою авіаційної техніки. Полковник Руслан Розенберг має 2 вищі освіти. Починав із посади льотчика-оператора вертольоту, дослужився до начальника штабу, заступника начальника армійської авіації командування сухопутних військ. Найшвидше рахує в голові вчитель математики з Приютівської громади. Юрій Дмитренко переміг в обласному етапі змагань «Прангліміне» з усного математичного рахунку серед чоловіків. Змагання проходять в режимі онлайн на освітньому сайті «Міксіке». Найкращий жіночий результат показала Олена Яценко з Новомиргородського району. Серед школярів у різних категоріях перемогли Семен Вовк та Іван Власюк зі Світловодська, Ліза Кравченко з Олександрівського району та Сергій Яценко з Новомиргородського. Коли переможців визначать в усіх регіонах, вони позмагаються у фіналі, що відбудеться у Вінниці. По віковим категоріям складність. І далі, наприклад, за хвилину, там хвилина пройшла, далі йде друга хвилина, друга складність. Якщо неправильно відповів, складність падає. Там швидко рахувати треба, усно причому. Нема ні калькуляторів, нічого. Просто так усно і на швидкість. 30-метровий прапор розгорнули сьогодні кропивничани з нагоди Дня Соборності. В обласному центрі відбулися традиційні урочистості. У цей день рівно 101 рік тому проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. А вже через 71 рік відбулася чи не найзворушливіша об'єднавча акція. 21 січня 1990 року українські патріоти влаштували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом. Сьогодні містяни спершу поклали квіти до пам'ятної дошки герою України Віктору Чміленку й імпровізованого пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на головній площі міста. Вшанували пам'ять усіх, хто загинув за Україну. Далі прийшлися ходою до пам'ятників Тарасу Шевченку та Володимиру Винниченку, де провели офіційну частину заходу.
День Соборності України, День Злуки України в єдину державу. І ми сподіваємося, що саме такою вона і буде, витримавши всі випробування, які протягом багато років довелося народу українському пережити. Я думаю, що він достойний гарного, вільного життя у вільній, процвітаючій європейській Україні. А у півдні на головній площі Кропивницького Асоціація жінок України «Дія» провела акцію «Молимося за Україну». Містянам пропонували написати побажання для військових на папері та приклеїти їх на намальовану карту України. Далі ці побажання в асоціації складуть у молитву і оприлюднять її на сторінці у Фейсбук. Що мені хотілося побажати? Наснаги їм у подоланні перешкод нелегких, тому що там, де вони знаходяться, треба бути сильним духом. Коли ми не підтримуємо один одного, це дуже... Один в полі не воїн. Це дуже тяжко, як одна людина тільки намагається зустріти всілякі перепони життєві один. Живий тризуб утворила молодь Кропивницького перед міською радою. Патріотичним флешмобом школярі і студенти відсвяткували День Злуки. Участь у флешмобі взяли більше сотні юнаків і дівчат, до них приєдналися посадовці, правоохоронці та волонтери. З державними прапорами за 15 хвилин утворили живий тризуб. Разом заспівали гімн України, після зробили спільну світлину. Завершили захід патріотичними гаслами. Я гордий тим, що молодь Кіровоградщини, молодь міста Кропивницького проявляє активність, високу політичну свідомість. І я впевнений, що ми разом збудуємо місто, місто нашої мрії. Хотіли зробити родзинку нашим містянам, нашій патріотичної молоді. Тому ми вирішили символічно утворити з прапорів України наш символ. Той зуб, наш символ, герб, і заспівати гімн. Ми дуже раді, що багато молодих кропивничан сьогодні приєдналося до нас. Вітаємо всіх з Днем Соборності. Хай соборними будуть наші сім'ї, родини. Слава Україні, слава нашому місту. День Соборності. Тризуб. А що таке тризуб? Це прапор України. Прапор України. Це символ України. І це все на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди від нашої Марії Тарасенко. А я з вами прощаюсь до завтра. Вітаю в ефірі прогноз погоди. У четвер, 23 січня, за даними синоптиків, очікуємо на хмарну погоду та незначні опади. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду з посиленням до штормового від 15 до 20 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 1 градусу морозу до 4 градусів із позначкою плюс. Вночі очікується від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. По місту очікуємо в день від 2 до 4 градусів із позначкою плюс, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Завтра можливий дощ, що переходитиме у мокрий сніг, плюс штормовий вітер, тож подбайте про відповідний одяг та взуття, а водіям слід бути обережними. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».